Усім привіт! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і сьогодні я підібрала аромати, які, на мій погляд, підходять нашим українським зіркам. Тож, почну я з найяскравішої зірки сьогодення. Оля Полякова, на мій погляд, непередбачувана, запальничка, активна, весела і завжди в гарному настрої. Але все-таки вона і водночас гарна господиня, вона вміє готувати. І для неї я підібрала аромат від Ів Сен Лоран «Сахар'єн». Це аромат якраз підходить під стиль життя Олі Полякової. Він яскравий, він водночас і цитрусовий, і також водночас він і теплий. І він як бризки шампанського відчувається на старті яскраво, потім затихає, він заспокоюється. І далі як зручний халат огортає тебе і дає про себе знати легкою дерев'яною нотою і легким-легким ароматом мускусу. Аромат для Олі Полякової «Сахар'єн» від Ів Сен Лоран. Наступна зірка – Катерина Осадча. І для неї я підібрала аромат від Серж Лютан «Аланоїд». Цей аромат загадковий і, враховуючи стиль життя Катерини Осадчої, вона часто в перельотах, вона часто відвідує вечірки. І якраз цей аромат, мені здається, вдало би гармоніював з її стилем. Це аромат жасмину, білих квітів, багатошаровий, щоразу трансформується в дещо несподівано. От він аромат несподіванка, аромат трансформація для темної конячки Катерини Осадчої, «Аланоїд» від Серж Лютен. А для співачки Наталі Могилевської я підібрала агент-провокатор «Ела Джент». Ладанний з нотою диму, він бальзамічний, загадковий, такий як Наталія Могилевська. І цей аромат, це провокація, абсолютно підходить, на мій погляд, для Наталії Могилевської, тому що вона жінка-загадка, а аромати від агент-провокатор не для кожної жінки. Тож, «Елегент» для Наталі Могилевської. А для Насті Каменських я підібрала аромат від «Артизан Парфюмер» «Мон номер 10». Аромат, який з альдегідного старту трансформується в відверту гурманіку із нотами шкіри, і ладанний, і тягучий, і з нотою вишні, і бобів тонка. Запальний, як Настя Каменських, тому що він міняється, він намагається влаштуватись під той настрій, який на сьогоднішній день. Він здатен задовольнити потреби Насті Каменських, і він такий в стилі латино. І, до речі, я, коли вперше познайомилась з ароматом «Монд номер 10», було літо, була сильна спека, і він мені першими нотами навіть нагадав аромат «Шалімар» від «Герлен». Для Насті Каменських, мені здається, підійшов би «Мон номер 10» від «Артизан Парфюмер». А для ніжної Тіни Кароль з залізним стержнем – це аромат «Фрака» від «Роберт Піге». Аромат з терпкою нотою туберози, жасмином, з білими квітами. Аромат начебто пестливий і ніжний, можна його уявити на Тіні Кароль, тому що вона любить і сукні квіткового принту. От якраз асоціація з цими сукнями, і водночас вона асоціюється із одягом зі шкіри, і як в дівочому романтичному стилі,
і також в дещо відвертому сексуальному вбранні, яке полюбляє Тіна Кароль. І він елегантний, тонкий, але з характером. Фрака від Роберт Піге для Тіни Кароль. А от для Ольги Сумської я підібрала аромат від Tom Ford Velvet Orchid Lumiere. Я пам'ятаю, Ольга Сумська розповідала, що їй подобається Фані від Moschino, але я все-таки бачу Ольгу Сумську в цьому ароматі, тому що він пестливий, він огортає своєю бальзамічністю, він ніжний, він м'який, затишний, квітково-медовий. От для Ольги Сумської Tom Ford, мені здається, був би вдалою знахідкою. Гайтани я підібрала аромат від Джульєт Хесаган «Gentlewoman». Вона дівчина-запальничка, вона завжди в гарному настрої. І мені подобається її інтонація, що вона завжди з посмішкою. От як аромат цитрусовий з легкою молекулярною нотою, нотою дерев'яності та пудровості, от якраз він відображає характер співачки Гайтани, і це її пестливий голос вдало би гармоніював з пудровими нотами від Джульєт Хесаган. А для Юлії Саніної, як це не дивно, хоч вона і дещо інакшого стилю музику створює, я все-таки в ній бачу ніжну, добру, жіночну дівчину. І для неї я підібрала абрикосово-пудровий, легкий натяк на квітковість і помірні солодощі. La Vie Belle, версія Екла від Lancôme, здається, прекрасно би вписався в стиль Юлії Саніної, тому що вона, мені здається, настільки тонкої душевної організації, і цей аромат все-таки би підкреслив цю її жіночність, яку вона вдало ховає за зовнішнім антуражем. І чудовий La Vie Belle Екла для Юлії Саніної. А для Надії Мейхер я підібрала інтерлюд від Амуаш. Він настільки багатошаровий, густий, насичений і димний, він абсолютно їй би підходив, що вона настільки харизматична і водночас здається, що за нею такий шлейф сексуальності йде. Але попри все, вона любляча дружина, любляча мама, і цей аромат каміну і домашнього затишку з горіховим пирогом і з нотами чорносливу – це якраз асоціація з Надією Мейхер, інтерлюд від Амуаш. А для легенди Ірини Білик я підібрала «Eau de Merveille» від Ерме. Я спочатку вважала, що їй вдало би підійшов Шанель номер 5. Але те, наскільки яскравою є Ірина Білик, не інакше, як Eau de Merveille, справжнє диво, розкрило би її особистість. Це густа, амброва, насичена формула і з нотами мандарину. Вона позитивна, вона завжди відверта і завжди на поверхні. Мені здається, всі знають Ірину Білик, про що вона співає. Вона співає про своє життя, вона відкрита і зрозуміла, як для мене. Така, як аромат від Ерме, от їй би він підійшов і по стилю, і по настрою. Люблю цей аромат, як і Ірину Білик. Тож, на сьогодні я підібрала 10 ароматів для наших зірок, для наших прекрасних, чарівних жінок.
Я дякую вам за увагу, і якщо у вас є інші думки по цій темі, будь ласка, чекаю вас в коментарях. І на все добре, бувайте. До скорих зустрічей!